Оформити субсидії в Україні можна практично на будь-який вид комунальних послуг. Наприклад, субсидіями на послуги житлово-комунального господарства торік уже скористувалися майже 3 300 000 українських домогосподарств. На купівлю скрапленого газу для приватних будинків – трохи менше 450 000. А ще на отримання прибудинкових територій, оплату послуг СББ, для придбання твердого палива. Але як все це оформити? Чи можу я отримати субсидію? Так, якщо плата за житлово-комунальні послуги більше визначеного для вас обов'язкового платежу. Він індивідуальний для кожної сім'ї, але має конкретну формулу. Вона здається трохи страшною, але ми допоможемо розібратися. Доходи всіх працівників в житлі додають, а потім ділять на кількість зареєстрованих. Отримане ділять на прожитковий мінімум, потім на 2. Після цього множать на 15%, а з 1 травня на 20%. І множать на суму всіх доходів. І от ця цифра є обов'язковим платежем домогосподарства. Решту має покрити держава. І детальніше про це читайте на нашому сайті. Чи можуть мені відмовити у субсидії? Так, якщо ви хочете отримати її на житлове приміщення, в якому ніхто не зареєстрований, ну бо нікому буде отримувати субсидію. Або ж, якщо ваша квартира більше 120 квадратних метрів, а будинок більше 200 квадратних метрів. Або ж, якщо ви маєте авто, якому менше 5 років з дати випуску. При цьому не враховуються подаровані автомобілі або ж машини гуманітарна допомога. Якщо будь-хто із зареєстрованих в оселі за останній рік купував земельну ділянку, житло, будматеріали чи взагалі оплатив мобільний зв'язок на суму понад 50 000 гривень. Та це не стосується витрат на лікування та медикаменти. Коли я можу почати оформлювати субсидію? Субсидію можна отримати в будь-який час року. Якщо ви подаєтеся на неї з початку неопалювального сезону, то дивитимуться на ваші доходи за 3-4 квартали попереднього календарного року. Якщо з початку опалювального сезону, то відповідно за 1-2 квартали поточного календарного року. Якщо ж оформлення не прив'язане до сезону, то дивитимуться на квартали, що були за 2 місяці до оформлення. Субсидію оформлюють тільки на один сезон, вона припиняється автоматично, тож оформити субсидію раз і назавжди не вийде. Якщо я можу претендувати на субсидію, то які потрібні документи і куди звертатись? Вам потрібна заява на субсидію і декларація про доходи і витрати сім'ї. Форми цих документів можна скачати на сайті Мінсоцполітики чи заповнити на місці. Якщо у декларації є доходи, про які не знає фіскальна служба чи пенсійний фонд, то треба і третій документ – довідку про доходи. Вона також має встановлену форму. Якщо ж субсидію оформлюєте не на власне житло, то й четвертий документ – договір його оренди. Все це потрібно віднести до управління соцзабезпечення за місцем реєстрації або ж податися в інтернеті на сайті Мінсоцполітики. Там в розділі «Субсидії» є кнопка «Оформити онлайн». І для цього вам треба цифровий підпис чи банк ID. Що робити, якщо я можу претендувати на субсидію, але мені її не дають? Таке може статися з кількох причин. Наприклад, у вас вдома хтось зареєстрований, але з вами не живе. Таким чином його доходи також врахують у вашу сім'ю і в субсидії можуть відмовити. Вихід такого родича треба виписати. Або ж, якщо у вас є борг за комуналку більш ніж за 2 місяці на 340 гривень і більше. Торік така проблема була у 200 000 субсидіантів. Якщо сума невелика, то Мінсоцполітики рекомендує її заплатити або ж домовитися про реструктуризацію боргу із постачальником послуг. Якщо ж борг погасити ви не можете, але й без субсидії обігріти власне житло не вийде, то можна звернутися до спеціальної комісії при місцевих органах влади. Там мають детально вивчити випадок і вирішити, чи варто таки надати субсидію. Через закон про верифікацію держвиплат субсидію буде отримати складніше? Ні, він ускладнить життя тільки шахраям, які насправді не потребують допомоги держави.
3 грудня депутати проголосували за закон про верифікацію державних виплат, за яким мають перевірити, чи дійсно державні виплати, пенсії, допомоги, субсидії отримують ті, хто цього дійсно потребує. Там буде 3 рівні перевірок – первинна, поточна та ретроспективна. Втім, їх здійснюватимуть автоматично і через держреєстри, тому ніхто не стукатиметься до вас додому і не дивитиметься, чи ви купили нову ванну, як лякають деякі політики. Детальніше про ці перевірки також є у нас на сайті. Якщо ж ви правда маєте право на субсидію, то хвилюватися нема чого. Тож залишайтесь в теплі, комфорті і з хорошими доходами.